якщо ми, українці, вважаємо себе незалежною нацією і при цьому хочемо, щоб за нас хтось робив вибір, то ми, мабуть, себе обманюємо. Я вважаю, що на вибори потрібно йти, тому що це є вираження нашої певної свободи, думки кожного особисто. На вибори потрібно ходити, тому що це є свідомий вибір кожного свідомого громадянина України. На виборах ми вибираємо для себе владу, яка має керуватися, слухати нас і робити все для того, щоб нам було б добре. Я вважаю, що людям не потрібно ходити на вибори, люди мусять ходити на вибори. Я особисто належу до тих людей, які раніше на вибори не ходили. Я вважав от десь так само, як каже зараз багато хто, про те, що мій голос нічого не вирішить, що вирішить все за мене, що тільки трата мого часу. Насправді все не так, я вважаю. По-перше, це реально працює, на мою думку. Якби цього не було, ну банально можна сказати, подивіться, скільки політичної агітації кругом висить, звучить, кричить і так далі. Якби вирішували якісь інші чинники, то ніхто би нас всіх не переконував в тому, що кандидат А ліпше за кандидата Б або щось подібне. Тобто це насправді працює і це реальний спосіб змінити владу. І іншого способу немає. На вибори, в тому числі місцевих рад, обов'язково йти, тому що це є право гарантоване Конституцією і це є пряма форма народного волевиявлення, тобто пряма форма народовладдя. Все-таки Україна – демократична країна і, здійснюючи свій вибір осмислено, усвідомлено, йдучи на вибори, ми вершимо майбутнє нашої країни. Тому, на мою думку, саме від нас залежить, якому векторі буде рухатися країна. І ми повинні зробити правильний вибір. Я закликаю прийти лучан на місцеві вибори і віддати свій голос. Бо, як правило, ходять на вибори здебільшого бабушки, і бабушки обирають старих політиків, які вже встигли довести в багатьох сферах нашу державу до ручки. Але молодь, я впевнений, що все ж в неї є інші переконання, в неї є інші устремлення, в неї є інше бачення. І тому саме те, що молодь прийде на вибори, може дати нам кращі результати. Ну, дивіться, обично ті, хто купують голоси, це ті люди, які вже вкрали в держави ті гроші. От він вкрав, наприклад, 20 мільйонів, кине мільйон на ту гречку, роздасть мільйон людям, купить голоси, щоб вкрасти ще тих 20 мільйонів. Свій голос не варто продавати перш за все тому, що депутати, які хочуть купити ваш голос певним чином, чи через якісь дитячі майданчики, чи через гречку, чи через якісь дорогі агітаційні кампанії, вони вже мають ресурси для того, щоб вам допомагати. Тобто, якщо він може принести вам пакет гречки, то ну, він вже вам допомагає, наші йому ще мандат. А сенсу? Гречку сьогодні з'їси, а голос твій вдасться реалізувати ну, зараз через 2 роки, а потім лише через 5. Немає сенсу. Це не є правильно і це, як мінімум, є ницо. Ну, це питання вашої совісті і вашої честі, насправді. Якщо моя совість і моя честь для вас не порожні слова, подумайте про себе це. Якщо це справді так, то продавати свій голос ви не будете. Тому що ваша честь, ваша громадянська честь і ваша громадянська совість коштує набагато більше, ніж там умовних 200 чи 500 гривень, які вам заплатять за цей голос. В Біблії є така фраза, що людина посіє, те вона й пожне. Коли ми сіємо проданий голос, відповідно, ми жнемо таку ж саму владу, яка достойна нас. Тоді не потрібно нарікати, чому влада не добра, чому вона погана, чому не турбується про людей. Тому що це ми робимо такий вибір.